Кордон військової окупації території України Росією обмежується Кримом та частиною Донбасу. Але зона ментальної окупації все ще тягнеться до західного кордону. Саме тому ментальна деокупація України має не менше значення, ніж звільнення української землі від російських окупантів. Що мається на увазі під ментальною деокупацією? Перш за все, це декомунізація, знищення символіки тоталітарного радянського минулого. Саме ця Верховна Рада заборонила нацистську і комуністичну символіку. А нещодавно наш парламент зробив ще один важливий крок і заборонив головний символ путінської агресії та пропаганди – георгіївську стрічку. Важливим кроком стали прийняті Радою закони про очищення нашого інформаційного простору від електронної та друкованої пропаганди Кремля. Ця Верховна Рада України встановила обов'язкові щотижневі квоти передач і фільмів українською мовою на телебаченні. 75% державної мови для загальнонаціональних і регіональних телеканалів, 60% для місцевих, а також 75% державної мови для програм на новин і телебаченні. Український парламент прийняв закон, який запровадив квоти на пісні українською мовою та ведення програм українською мовою на радіо. Протекція для української мови та пісні у ЗМІ – це могутній стимул для відродження творчого потенціалу українців.